Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проект створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й могли їх за потреби відстояти. Квартплата за лоджію. Тонкощі калькуляції. Мешканці багатоквартирних будинків все частіше замислюються, за яким принципом обчислюється квартплата та від якої саме площі помешкання повинні були б відштовхуватись в її калькуляції. Нині для обрахунку квартплати за основу береться загальна площа квартири. Вона складається сума метражу її приміщень, у тому числі й веранд, лоджій і балконів, для розрахунку яких застосовують різні коефіцієнти. Однак не всі мешканці знають про ці тонкощі. У 2010 році у мене умер муж, і я почала оформляти свою квартиру, значить, почала оформляти на себе. И начала уже через 6 месяцев, это в 2011 году, я начала ходить по всем организациям, значит, так, как положено по закону. И ходила во все организации, ходила, все нормально было. Пришла в Заходную котельную, там взяли у меня технический паспорт, значит, сняли ксерокопию, все, написали 46,4 метра. Значит, так я за отопление и плачу. Прихожу я в ЖЭК наш, все, берет мне это бухгалтер технический паспорт, значит, посмотрела последнюю страничку, больше ничего, все, отдает мне книжку, технический паспорт, ничего не сказала мне, какое-то изменение, есть ли закон, ничего не сказала, все. Я прихожу домой, смотрю, у меня на книжке, я даже там не обратила внимания, на книжке написано площадь 48,3. Я сразу думаю, боже, так... Что ты у меня? Ну что у меня же не прибавилось, я нигде не пристроила ничего, что-то вдруг у меня, значит, площадь увеличилась жилая. Я беру технический паспорт, смотрю, а оказывается записали мне общую значит, площадь, 48,3 общая площадь, платить мне за 48. И так с 2011 года, где-то с лета, с августа, они мне начисляют за 48,3. Я, значит, им, конечно, не платила. Я плачу за 46,4, вони мені ставлять долг і долг. Пані Тамара розповідає, куди тільки вона не зверталась, щоб допомогли їй відновити справедливість. Однак результату – нуль. Лише зіпсовані нерви та здоров'я. Нет защиты мне нигде. Ну что делать? Приду, через несколько месяцев отлежусь. Все, давление поднимается, все, вся, не могу. Отлежусь несколько месяцев, иду снова в других инстанций. И вот так хожу уже хожу 6 лет. Уже 6 лет, уже куда? Уже потом, ну, говорю, ну что, буду подавать на суд, подала на суд, суд районный, все, тоже мне отказал, что по техническому паспорту. Ну, суд написал то, что им выгодно. Также написали, что, значит, было, значит, постановление при Союзе, и вот на основании, так было постановление при Союзе. Я говорю, мы же, это, нам уже это заплатили, нам уже все это начислили, значит, начислили, все, мы платили. 33 года платили за 46,4, муж умер, все. Значит, я должна платить за ложе, как за жилую площадь. Все, подаю уже на апелляционный суд. Там три судьи, адвокат мне говорит. Конечно, я адвоката не нанимала, потому что это дорого. И я сама была, а что они со мной? Они даже меня слушать судьи не хотели. Писали то, что им нужно, и все. У житлово-експлуатаційній дільниці номер 2, яка обслуговує будинок, в якому мешкає Тамара Григорівна Кліпацька, нам нічого не вдалося з'ясувати. Старший майстер, який виконує обов'язки начальника, та бухгалтер навідріз відмовились коментувати ситуацію перед телекамерою. Більше нам пощастило у ТОВ ЖЕО, структурним підрозділом якої є ЖЕД номер 2. Директор без проблем погодився прояснити ситуацію з нерахуванням квартплати. Квартирна плата нараховується правильно, исходячи из тех паспортов, которые она предоставляла в ТОВ ЖЕО ЖЭД номер 2. Но громадянка Кліпацька скаржится на то, что ей нараховывается квартплата разом с лоджией. Но на сегодняшний день, согласно пунктам 2 чинных будовельных норм, загальную площадь квартир слід визначати як суму площих приміщень, вбудованих шаф, а також лоджій, балконів, веранд, терас, холодних кладових,
все, що є в квартирі, на все нараховується квартплата. Статтею 66 Житлового кодексу УРСР в редакції від 06.05.1993 року номер 3187-12 встановлено, що плата за користування житлом обчисляється, виходя із загальної площі квартири. Відповідно до порядку формування тарифів на послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 12.07.2003 номер 560, під час формування тарифу на послуги повинна забезпечуватись прозорість усіх його складових з визначенням вартості кожної з них з розрахунку на 1 квадратний метр загальної площі квартири. Квартирна плата – це плата не за площу, яка займає мешканець, а плата за утримання житла. Утримання житла – це комплекс робіт, спрямованих на створення необхідних умов для проживання людей і забезпечення збереження житлових будинків та технічного обслуговування. Отже, квартплата обраховується з розрахунку на 1 квадратний метр загальної площі квартири. Їй було пояснення, їй було розказано, вона скаржиться на те, що раніше лоджія не входила в квартплату. Ну, згідно того, що я сказав, який порядок визначається площі балкона, лоджі, веранд. Зараз це все входить в загальну площу квартири. Щоб розставити усі крапки над «і», звертаємось за коментарем в управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Пані Клепацька до нас зверталася неодноразово, і ми їй давали відповіді стосовно того, як нараховується витрати на утримання будинку. Калькуляційною одиницею для визначення є загальна площа квартир і нежитлових приміщень в будинку. Тобто, кожен мешканець платить квартирну плату пропорційно до частки власності і відповідно до того, що зазначено в нього в технічному паспорті. Його загальна площа вказана в технічному паспорті. Що таке загальна площа квартири чи нежитлового приміщення? Таке визначення дає у нас Державний стандарт України БДН В22-15-2005. Будинки, споруди, житлові будинки, основні положення. Значить, що ж говорить? Цей БДН затверджений наказом Міністерства регіонального розвитку та будівництва України від 8 травня 2009 року, номер 179. І ось загальна площа квартири житлового будинку. Це сумарна площа житлових і підсобних приміщень з урахуванням лоджій, балконів, веранд і терас, що враховуються з коефіцієнтами відповідно до додатка Б цього наказу. І додаток Б цього наказу, цього ДСТУ, нам говорить, що у нас для балконів і терас застосовується до площі балкону коефіцієнт 0,3, для лоджій 0,5, засклених балконів 0,8, веранд і засклених лоджій і холодних комор коефіцієнт 1. В технічному паспорті на квартиру, як правило, не як правило, а вказується в кінці інформації, в кінці технічного паспорту, вказується загальна площа квартири. І ця загальна площа БТІ визначається відповідно до стандарту, до норми. Тобто вона вказана уже з врахуванням коефіцієнтів тих, що передбачає законодавство. Іншого бути не може. Не дає спокою Тамарі Кліпацькій вибірковість в обчисленні загальної площі квартири її сусідам. Жінка переконана, у більшості з них лоджія не входить до загальної площі квартири, а отже, за ці квадрати не нараховується квартплата. Они когда вывешивают список должников, у меня все эти объявления, у меня все есть. И у меня есть там, кому они, значит, платят. Они вот двухкомнатные квартиры угловые, никому они, я проходила, книжки мне давали, я спрашивала, они никому не начисляют. И в этом, когда они объявления вывешивают, что должников, они пишут, например, в моем стояке двухкомнатные, начисляют за 46,4. О, начисляйте им за 46. А теперь на седьмом этаже, они тоже должники бывают, должники на седьмом этаже вывешивают. Значит, начисление за 46,4. Все, 58-я квартира, начисление за 48,3 пишут.
Однак цьому всьому є логічне пояснення, вважають спеціалісти. При Совєтському Союзі воно не входило, нараховувалась квартплата по ордеру. В ордері вказано метр квадратний загальної площі. Якщо людина не переоформляла техпаспорт, то що не визивала БТІ, і БТІ не обміряли квартиру, на сьогоднішній день така ситуація, що ми беремо те, що у нас написано, те, що предоставили люди, тобто ордер, якщо у них немає техпаспорта, бо у багатьох людей взагалі немає техпаспорта. Раніше він був не дуже нужен в кооперативних будинках, в кооперативних квартирах. Тот, хто нам приносить нові техпаспорта, все переоформляється. І скарг на сьогоднішній день ні від кого не поступало, виходячи із тих будинків, які ми обслуговуємо. Я не виключаю того, що по стояку є квартири з більшою або меншою площею. Вірогідність того, що всі прийшли з технічними паспортами і звірились з ЖЕК, з того ЖЕО, також досить невелика. Ті квартиронаймачі, які є відповідальні, вони отримали технічний паспорт, це їх був обов'язок прийти в ЖЕК. То чи вони всі з'явилися, чи не з'явилися – того я достоменно не знаю. Коли ми давали неодноразові відповіді пані Клепацькій, ми брали довідку з бюро технічної інвентаризації, яке підтверджувало, що загальна площа квартири є 48,3. Тобто, відповідно до визначення, ви чули, що таке загальна площа квартири, відповідно до нашого порядку формування і нарахування квартплати, загальна площа квартири є калькуляційною одиницею. Тобто, цілком вірно їй нараховують квартирну плату. Судячи з того, що ми багато разів давали відповідь, я не можу сказати, що ми зараз сьогоднішньою нашою розмовою завершимо тему стосовно нарахування цих платежів. Якщо людина переконана, можливо, якби це було не 48,3, а 45,4, і помилилося підприємство в бік зменшення, то зауважень би не було. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!